Вот так. Да, держите ошейничек, держите угу. голову. Угу. Молодец. Умничка, вот какой хороший мальчик. Катерина прийшла, аби вакцинувати собаку своєї доньки. Тварину звати Бублік. Йому 3 роки. Нам зробили 2 прививочки. Узнали із соцсетей. Ну і вроді би перенесли, нормально ми все. Ну то, що вони безкоштовні і нам просто вже по срокам вже треба було робити цю прививочку. А так, да. Ні, хорошо, прививку хорошо переніс він у нас. На цих кадрах тварині вводять комбіновану вакцину проти хвороб та мікрочіп. Власниця кота каже, про безкоштовну вакцинацію дізналася із соцмереж. Мені чоловік подзвонив і скинув смс-ку, він побачив десь. Я її прочитала, зв'язалася з виконавцями, я не знаю, як Оля. Оля представилась по телефону і все пояснила, запросила. Ми з нею переписувались і таким чином ми тут. Привели котика. Донька Катерини каже, дуже любить свого улюбленця. Дівчинка ділиться, кіт сам знайшов своїх власників. Котика звати Кузю. Кузя, і він мені дуже сподобався. Він пробився у нас у селі. Ми його дуже полюбили. І він дуже чудовий кіт. Ми його дуже любимо. І завжди прийдемо на допомогу, якщо йому потрібна буде допомога. Він у нас, ми думаємо, що у нього охотнича порода, бо він їсть дуже багато разів ловив мишей і дуже багато птахів зловив. Інколи навіть з'їдав. Організаторка акції Ольга говорить, загалом, аби вакцинувати домашніх тварин, записалося 83 людини. Ми проводимо таку акцію, і це вже не перша, це вже 4-та наша акція. Завдяки іноземним волонтерам. Анжела з Нідерландів волонтер, вона привозить до України вакцини для тварин, кішки, собаки. Вона їздить по всіх і на восток району, в общем, всі такі день на нуль, і захищає, і спасає тварин. От. І ми якось так познайомилися з нею, коли теж допомагала одному приюту Ольги Волкової. І тоді почалася наша якась співпраця. І ми договорилися, що я кажу, у нас стільки багато тварин, кому потрібні ті вакцини. Вона каже, о, так, давай, ти організуєш. І це почалося з літа. Літо ми перший раз таке робили. Ми за один день привили, поставили вакцину 100 тваринкам. Привезла вакцини та чіпи, аби зробити щеплення тваринам волонтерка із Нідерландів Анджела. Жінка ділиться, проживає у Херсоні, але допомагає тваринам по всій Україні. Я займаюся ветеринарною діяльністю в Україні. Я допомагаю зі стабілізацією, евакуацією тварин і вакциную мікрочіпом. Цим займаюся і сьогодні. Я завжди волонтерила по всьому світу. Протягом дня вакцинували 83 тварини. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.